Ти результат чиїхось молитов. Чи зміг ти це збагнути й оцінити? Сидіти тут, коли весь світ гріхом обманутий, засліплений, побитий. Ти результат недоспаних ночей, селених сліз, що лилися у небо, і тих ти відображення очей, що глянули з надією на тебе. Ти результат тих схилених колін, і бути тут для тебе нагорода, і слухати Христа в ту мить, як світ глухий до Його голосу святого. Ти звик сюди приходити щораз і бути тут, чи якось це сприймати як належне, а бути в церкві, друже мій, це дар, і дорого заплачено за тебе. Ти результат чиєїсь боротьби, твоя душа – це небо перемога, а ти, бува, вагаєшся, чи йти, чи краще помолитися удома. Скажи, мій друже, чим ти заслужив, що ось до тебе виявлена милість, і чим ти Богу більше догодив, ніж ті, які прямують у погибель? Ти – результат чиїхось перемог, виснажливих, болючих і тяжких. Та страшно, друже, як промовить Бог, чи став ти ні гарячим, ні холодним. Ти скажеш, ні, за мене не молились, не мав ні друзів з церкви, ні сім'ю. Та скільки в Гефсиманії пролились за тебе сліз, відомо лиш Христу. Ти не відплатиш навіть половини, я про одне лише тебе прошу. Несучи ім'я Божої дитини, збагни ціну, що ти сьогодні тут. Надіюсь я, ти висновку дійшов. Минуть роки, можливо і десятки, і саме твоїх, друже, молитов ось тут будуть сидіти результати. Амінь.